тренінг зі стрілецької справи відбувається в одному з тирів Тернополя. Зброю учасникам тренінгу показує інструктор зі стрільби Іван Мельник. Пневматичний. Він розряджений. Можете придбати вільно в магазині. Стріляє він шариком. До 10 метрів цей шарик наносить серйозні поранення. Запам'ятайте. До стрільби готується тернополянка Ірина Козловська. Саме перше, тільки взяли зброю, зніміть запобіжники. І цілюся нижче від червоної штучки. Абсолютно правильно. Все. Любов до тиру з дитинства, тому попробувати стріляти з пневматичної зброї і розбирати бойову, я думаю, чисто для себе. За другим разом вдалося, за першим разом, на жаль, коли ти не користуєшся зброєю, не все виходить, але розуміння, знання, і вийшло за другим разом. На тренінг зі стрільби прийшов житель Енергодара Михайло Кірчнер. Чоловік півроку жив в окупованому місті, 2 місяці тому переїхав до Тернополя. В наше время кожен должен стріляти, бо у нас такий сусід, що не дай Боже, поки не буде муру такого, щоб він не достав, то всі зобов'язані вчитися і стріляти, і навички якісь мати воєнні. На тренінг прийшли 60 людей, розповів інструктор зі стрільби Іван Мельник. Перших 5 чоловік, серед яких чи 6, тільки одна людина нульовий результат, а решту є результати. Люди, які перший раз взяли зброю, я скажу, вони дуже стараються. Кожна цивільна людина і в мирному житті, а особливо в час зараз російсько-української війни, повинна вміти володіти зброєю. Тим більше, уряд, є постанова Кабінету міністрів про право кожної людини застосувати цивільної будь-яку вогнепальну зброю проти російського агресора. Мисливську, малокаліберну, пневматичну, будь-яку. І за це людина не несе кримінальної відповідальності. Також учасників тренінгу вчили збирати і розбирати зброю. Це робить Христина Олексієнко. Такий час зараз, коли потрібно знати, як поводитися зі зброєю. Навіть не для себе, а для того, щоб когось не пошкодити, не поранити. Це третій тренінг в Тернополі, який організовує Центр готовності цивільних. На попередніх 2 людей вчили тактичної медицини і як поводитись під час авіаційних та артобстрілах, розповів співорганізатор заходу Олександр Кикта. Як ми з практики бачили в перші дні повномасштабного вторгнення, коли була практика роздавати зброю усім, це зіграло, були нюанси, звичайно, але це загалом повернулося в правильну сторону. І ми віримо в те, що коли люди будуть знати грамотно, як використовувати зброю, то це в правильний момент використається раціонально. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.